За час військової агресії у Мукачівському пологовому будинку на світ з'явився 161 малюк. 161 дитинка народилася, з них дівчаток народилося 73, а хлопчиків 88. Приймають тут і вимушено переміщених осіб. Наразі вже народило 30 жінок з різних міст України. Загалом на облік стало 112 породіль, з них народило 30 мамочок, які, приходили до нас, зверталися за допомогою. Наші лікарі надавали їм першу необхідну допомогу при пологах, при кесарських розтинах. Таких переселенців було 30. З них народилося хлопчиків і дівчаток, то маємо 11 дівчаток і 19 хлопчиків. Це Анна. Разом із чоловіком жінка приїхала з Києва. Вже кілька днів вона щаслива мама донечки Єви. Розповідає, що умови в пологовому просто чудові, та й дбають про них з малечою добре. У нас народилась маленька Євочка. Ми самі з Києва приїхали. На жаль, так вийшла вся ця ситуація. Ось. Народжувала не сама, на жаль, кесарево зробили. Але все чудово, це найголовніше, що всі здорові, всі себе почувають прекрасно, як і наша дитинка. Чудові умови, гарні палати, чоловік до мене може приходити мені допомагати, так що все чудово. І до пологів були прекрасні умови зараз, і під час пологів, так що всі умови були причудові. Новонароджених потрібно зареєструвати, однак послуга є малятко недоступна в умовах воєнного стану. Щоб оформити документи на дитину, батькам потрібно звернутися до найближчого відділу ДРАГС в районі, де не ведуться бойові дії. Для реєстрації немовляти потрібно мати при собі паперове медичне свідоцтво про народження за формою номер 103. Програма «Є малятко» на даний час не працює з 24 лютого. Щоб оформити свідоцтво про народження, батьки повинні звернутися по місцю перебування, тобто або ЗАГСі, або сільській раді, щоб зробити собі свідоцтво про народження діток. Аби оформити допомогу в незалежності від місця реєстрації, батьки можуть звернутися у ЦНАП. По допомозі вони мають звертати у ЦНАПи, вони їм нададуть конкретну інформацію, тому що за це я не можу сказати, бо в різних випадках різні ситуації бувають. Наприклад, якщо вони вже тут оформилися і перебувають, то вони можуть звернути у ЦНАП і їм розкажуть, як це оформляти. Там я знаю, що треба відкрити карточки, якщо вони їх не мають, відкрити пакунки малюків, якщо хочуть компенсацію, бо в нас є і бейбі-бокси, і є компенсація для того, щоб жінки мали. Наразі малеча та мами почувають себе добре. Сподіваємося, що всі ці дітки, що народилися у цей непростий час, зростатимуть під мирним небом.